урочищі Пирогова Левада відкрили пам'ятний знак розстріляним під час Другої світової війни євреям. Відбувся мітинг за участю пирятинців і представників єврейських общин. 6 квітня та 18 травня 1942 року – найчорніші дні історії Пирятинщини. Дні, коли в урочищі Пирогова Левада відбулись масові розстріли мирних жителів фашистськими окупантами. Ці дві дати злились у свідомості для пирятинців в одне ціле, в одне величезне і непоправне горе. На місці розстрілів відбувся мітинг із нагоди відкриття пам'ятного знаку на могилі знищеної фашистськими окупантами єврейської громади. Від мешканців міста Пирятина, єврейська громада якою весною 42-го року була практично знищена, до присутніх звернувся заступник міського голови Ігор Шикеринець. Багато десятків років пройшло з того часу, коли німецькі фашисти замордували тут людей. І кожен раз, коли ми готуємося до проведення цих пам'ятних днів, ми звертаємося до інформації, яка відображена про ці події в засобах масової інформації, в газетах, на телебаченні, книжки вийшли на Пирятинщині. Збираючись тут, ми кожен раз повинні цю пам'ять проносити з собою про ці події, крізь своє життя і передавати молодшому поколінню, щоб ніколи не створювалися таких ідеологій. Сьогодні ми також зібралися, щоб відкрити пам'ятний знак, який побудований єврейською громадою за сприяння Равинського центру Європи. Це ще один крок підсилення нашої пам'яті про цю величезну трагедію. Від єврейської громади перед учасниками зібрання виступили головний равін Полтави Йосеф Сегал, генеральний директор Равінського центру Європи Ар'є Голдберг, головний равін Житомира Шломо Вільгельм. Вони, власне, і є ініціаторами встановлення пам'ятного знаку. Ми знаходимося в такій святій місті, де похоронили жертви Холокост. И этого память, которую мы сегодня открываем, во-первых, это отметить этого святое место, вспомнить этого святых людей. Но самое главное, это памятный знак предупреждения, что нельзя больше никогда даст, что повторилась такие страшные трагедии. Через життя несе пам'ять про свого батька Шамфарова Савелія Львовича, розстріляного у Пироговій Леваді, Валентина Димова. Ветеран праці, очільниця волонтерського руху ветеранів Пирятинського району. Від імені рідних розстріляних у Пироговій Леваді вона звернулася до присутніх. Найкраща пам'ять, навіть не пам'ятник, найкраща пам'ять не допустить повторення того, що було. Я хочу сказати, що ми повинні зробити все, бо там яма порожня, яка залишилася від фашистів, яка мовчки волає до всіх нас нині живущих, не була використана за своїм прямим призначенням. Право відкрити пам'ятний знак було надано молодому поколінню, учням опорного закладу Пирятинської загальноосвітньої школи номер 6. Равін Авраам Аба Турецький зачитав поминальну молитву. На знак пам'яті про трагічні події присутні запалили лампадки, вшанували розстріляних мирних жителів хвилиною мовчання. За єврейською традицією школярі поклали іграшки для невинно убієнних дітей, промовляючи слова «ніколи більше».